Великоднє дерево сьогодні з'явилось у Чернігові. 30 вихованців обласного центру народної творчості розвісили свої прикраси – пласкі дерев'яні яйця – на одному із дерев у сквері Хмельницького. Деревину вони виготували протягом 2 тижнів, 2 дні розписували її у техніці петриківського розпису. Долучились до цієї акції майже 6 десятків дітей, решта зможуть доробити свої мальованки і повісити їх пізніше. Як це було, бачила Діна Вонг. Вихованці обласного центру народної творчості розбирають і розвішують власноруч розписані дерев'яні пласкі яйця-мальованки. За тиждень напередодні Великодня. Взагалі крашенки, мальованки, вони готуються протягом місяця. Писанки всі готуються протягом місяця. І сказати, що ми там дуже рано це почали, я би не сказала. І вже це стало традицією для нас 2-й рік вішати мальованки на це дерево біля П'ятницької церкви. Це для нас свято, діти готуються, ми готуємось. На розмальовку однієї прикраси її автори витратили від 2 до 3 днів. Розповідають, під час роботи у кожний виріб вкладали певне послання для чернігівців і гостей міста. Я вкладала любов. Я хотіла, щоб всі, коли бачили оці прикраси, то всі раділи, і у всіх був гарний настрій. Щоб вони завжди були раді, щоб вони завжди були, щоб вони завжди улибались, щоб вони були щасливими. Радість усім людям, щоб вони були щасливі і ніколи не хвилювався. Збоку за тим, як розвішують яйця, спостерігає Сергій Шурута. Так, як я подивився, в мене відразу піднявся настрій. Це чудова ідея. Дуже чудові прикраси. Мені подобається, якщо місто прикрашають чимось. Весняний настрій такий гарний, все зацвітає і прикраси це робить своє позитивне діло. Вони дуже гарні. Така собі гармонія церкви з цими прийдешніми великодніми святами. Ось ці мальованки прикрашатимуть дерево у сквері Богдана Хмельницького протягом 30 днів. Діти, які свої прикраси ще дороблюють, зможуть розвісити їх протягом наступного тижня. Діна Вонг, Олександр Сідько. Новини на ЮА Чернігів.